Як це покоління вплинуло на настання нашої незалежності? І як Іван Дзюба вплинув на настання незалежності? Я думаю, що вони були, є, я сподіваюся, будуть фундаментом, основою нашої незалежності. Я думаю, що ці всі люди її підготували. І, власне, у мене є таке відчуття якоїсь провини, що вони стільки зробили, а ми цю незалежність не зберегли. Там є всі абсолютно моменти і драматургічні, і подіві, і дієві, і персональні, щоб побудувати дуже інтригуючий, дуже цікавий художній телевізійний серіал, ігровий серіал. Можна і документальний, це складніше. Чому ні? Це гарна тема. До речі, ця епоха практично не відрефлексована в нашому кіно. Тут просто не оране поле.